Телеканал КРТ представляє. «26 червня – Міжнародний день Організації Об'єднаних Націй, який проводиться на підтримку жертв тортур з метою викорінювання катувань і забезпечення ефективного функціонування Конвенції проти катувань та інших жорстоких, нелюдських або таких, що принижують гідність покарань. Правозахисники зазначають, найбільші проблеми із дотриманням прав людини – у колоніях, слідчих ізоляторах та під час слідства, коли потрібні зізнання вибивають силою». Тортури здійснюють з ціллю заподіяти жертві максимально можливого болю, не допускаючи, однак, її смерті, і зламати людину як особистість. Міжнародними стандартами з прав людини проголошено та закріплено, що катування та інші жорстокі види поводження і покарання принижують гідність, властиву людині. Сьогодні ми згадуємо людей, які постраждали від нелюдського поводження та безкарності. Правозахисники говорять, що катування повинні бути викоренені як явище, і у суспільстві не повинно існувати жодної толерантності до тортур. Ні тортурам та катуванню. Вітаю, телеглядачі КРТ. Сьогодні, 26 червня, Міжнародний день на підтримку жертв тортур. У цей день Організація Об'єднаних Націй пропонує всім державам нагадати про існування у світі жорстокого поводження з людиною і здійснення тортур. Телеканал КРТ вирішив в цей день зібрати в студії кількох експертів, які не щуток знають про проблему катувань. Ми хочемо нагадати нашим громадянам, що відносно недавно в радянському минулому в світі існували тортури, але не тільки. Тортури існують в країнах Африки, Азії, ще й досі. Тортури існують навіть в такій демократичній країні, як США. Є навіть не закрита ще й досі тюрма Гуам. Представляємо наших гостей. Семен Фішелевич Глузман – лікар, президент Асоціації психіатрів України, радянський політв'язень і дисидент, член Всесвітньої ради реабілітації жертв тортур. Віктор Вікторович Давидов – журналіст, багатолітній в'язень радянських тюрем і психіатричних лікарень. Автор численних публікацій, автор книги спогадів про своє невеселе життя. Тетяна Семенівна Яблонська. Юрист, правозахисник, автор публікацій та на тему жорстокості поводження з людьми в тюрмах та інших місцях позбавлення волі. Катерина Божко. Психолог, співпрацівник Міжнародного медично-психологічного центру реабілітації жертв війни і тоталітарних режимів. Офіційно в Україні практично немає статистики щодо фактів катування і жорстокого поводження. Стаття Кримінального кодексу є, рішень майже судових немає. Приміром, у 2019 році поліцією було зафіксовано майже 2500 випадків катувань. Однак відкрито лише 22 кримінальні справи. Україна ратифікувала Конвенцію проти катувань ще в 1987 році. Однак усі зобов'язання захищати жертв тортур лишилися на папері. Постраждалі не отримують фактично жодної підтримки з боку держави. Згідно Конвенції проти катувань, ні стан війни, ні внутрішньоекономічна нестабільність, ні надзвичайний стан не можуть бути виправданням для катувань. Постраждалі мають право на реабілітацію та грошову допомогу, яка у разі смерті від тортур надається утриманцям постраждалого. Однак в Україні всі ці норми не виконуються. Я хочу сказати, що в Україні йде війна, і ми всі про це пам'ятаємо. І насправді, дійсно, раніше, можливо, люди не бачили такого явища, як тортури. Воно було в світі, ми про це чули, але ми, можливо, не знали це так близько. На даний момент це просто витає в повітрі. Є дуже багато людей, які з цим стикнулися. Це і катування від поліції, що останнім часом просто в новинах, скажімо так, майорить і майорить. Це і катування по війні. І не дивлячись на те, що дійсно жодна конвенція в світі, конвенція Женевська і конвенція із прав людини, забороняють катування навіть при війні. Це не зупиняє людей від жорстокості. На жаль, не зупиняє людей від жорстокості навіть тих, які при владі. Іноді режими, і ми прекрасно пам'ятаємо режим Радянського Союзу, зараз це режим Російської Федерації. Дуже часто це буває в Україні вже, коли режим застосовує силу і насилля по відношенню до людини.
Я хочу сказати, що моя доля, не дивлячись на те, що, напевно, із останніх там років моїх сучасників, це доля одна із нелегких людей. Вона точно не є важчою за долю присутніх вас в студії, особливо Семен Фішелович вас і вас, Віктор Вікторович. Тому що те, що пережили ви, я читала тільки в книжках, тоді, коли переживала своє. Я читала в книжках, я читала про вас, я читала про ваших сучасників того часу. Це було страшно. В нас дуже часто в світі нагадують, що фашизм – це погано. Ми це пам'ятаємо, кожну перемогу, на цю тему робляться передачі. В нас рідко нагадують про те, що будь-який фашизм своєї держави по відношенню до свого народу – це теж погано. І тому я хотіла, щоб сьогодні в цей день люди про це згадали. Тому що сьогодні день, який якраз присвячується протидії тортурам і захисту людей від тортур. Семен Фішлович, я прошу вас розпочати передачу. Ну, давайте я начну с давней истории. Когда моего друга лагерного, Володю Буковского, поменяли на Карвалана, Карвалан, живя в Москве, потом он уехал. Вдруг оказалось, что ему не нравится Советский Союз, он уехал в ГДР. Он – это глава коммунистической партии, который был арестован Пиночетом. И, как он считал, с ним жестоко обращались. С ним как раз не очень жестоко обращались. Но вот характерные. В газете «Правде», ну мы не выписывали газету «Правды» в зону, но нам давали ее, причем большого количества экземпляров. Они считали, что мы перевоспитаемся, если мы будем читать. В одном из номеров был кусочек воспоминаний товарища Карвалана о своем пребывании в тюрьме. И он описал там ужасную пытку. Ночью в камере не выключали свет. Наши товарищи во Владимирской политической тюрьме немедленно написали Брежневу или генеральному прокурору письмо с требованием прекратить пытку. Мы же не знали, что это пытка. Все очень относительно. Тобто те, що дійсно, да. Те, що не виключається світло, це в принципі норма в кожній в'язниці зараз. А в Совєтському Союзі, а як інакше? Звісно ж. Ну, оказалось, що це пытка. Ну, пытку не прекратили, все одно ночі світили. Я хочу сказати, що сам факт, і ви це упомянули, що сьогодні говорить общество, общественность, говорить преса. Вы, ведущие журналисты, говорят о существовании этой проблемы в Украине. И это прекрасно, потому что самое страшное, когда о пытках не говорят вслух. Как в Советском Союзе, как... Вообще этот центр, который представляет Катерина здесь, должен был... Он являлся одним из сети таких центров по всему миру. И должно было быть название проще и короче. Центр по реабилитации жертв пыток. У нас отвлекалось всего слова. Да, ну, так как аналогично. Но товарищ Кравчук, бывший товарищ, господин Кравчук, очень попросил нас поменять название, поскольку пыток-то у нас, ну, вроде бы не было. Поэтому все-таки меняется ситуация, и я лично очень благодарен вам и руководству канала, которая решила все-таки на эту тему поговорить. Это важная тема. Не потому, что все, кто услышит, сразу станут лучше. Но это тема, которая существует, и она должна быть открыта. И вот сегодня вы с нами открываете опять эту тему. Вот я вам благодарю. А я вдячна вам, потому что насправді у нас в світі не забуваються дві теми – це фашизм і антисемітизм. І расизм, зараз ми побачили, да? Тобто стають гостро питання. Вони не забуваються не для того, щоб людям нагадувати жахи, вони не забуваються для того, щоб людям нагадувати, що цього не можна повторити. І ви правильно сказали, що тортури тортурам рознь. І кожна людина, яка повертається з полону вже зараз, розповідає по-різному. Для когось це було неймовірно важко, хоча, як ви кажете, може це і не були такі тортури. Для когось навіть вночі світло не виключене може бути тортурою, а хтось може витримати набагато більше. І дійсно тортури самі по собі, по своєму, не знаю, там, підходу ізощренності, як то кажуть, відрізняються від країн, від структур, від ментальності. Ну, мені б не хотілося говорити про таку жорстокість, але хотілося просто пояснити людям. У нас зараз проблеми з психіатрією. Я вважаю, що в принципі, це можна сказати, і з медициною. Я вважаю, що в принципі ця реформа медична, вона і є одним із елементом катувань людей. Тому що не можна людей виводити із стану гармонії і рівноваги.
Але психіатрія – це була ще окрема категорія тортур в тоталітарному режимі при СССР. Зараз цього вже немає, начебто. Ну, це може сказати, напевно, той, хто ніколи не бував у психіатричних лікарнях. Я була в російських. Ну, в центрі, де мене, скажімо так, проводили психологічний огляд. Я бачила, що, в принципі, бувають перегиби і там, і досить жорстокі із людьми, які є хворими. От, Віктор Вікторович, ви не були хворою людиною і не залишаєтеся нею зараз. Але при цьому вам довелося пройти той дивний шлях, про який зараз ми можемо дійсно тільки читати, тільки десь чути. Все, що б ви хотіли сказати, щоб це упередити. Ну, я все-таки хочу сказать насчет современности, потому что если мы посмотрим сейчас вот на карту пыток, если мы наложим ее на карту мира, то мы увидим, что вот эти карты совпадают с постсоветским пространством. Вот все постсоветское пространство, оно как бы имеет вот это вот родимое пятно вот этих пыток. И даже те страны, которые уже повернулись к демократии, но все равно там все равно бы мы имеем случаи пыток. Потому что это является наследием, в первую очередь, империи и, во-вторых, Советского Союза. То, что как пытали при Сталине в 30-х годах, об этом все это известно. Там были пытки, которые вызвали ужас у испанских инквизиторов. После Сталина ситуация немного изменилась, и политзаключенных стали пытать меньше. Но все равно пытки продолжались. В первую очередь их избивали, во-вторых, это пытка холодом, когда человека сажают зимой в подвальный карцер, где нет отопления и где выбиты стекла. И в уголовном судопроизводстве в Советском Союзе никогда не прекращались пытки. Это было просто избиение. Избиение, когда подвешивали на наручниках и избивали так, иногда подвешивали кверх ногами. Били валенком, куда был положен кирпич, чтобы не оставалось следов, синяков. Сейчас в России происходит то же самое, только используется бутылка пластиковая с водой, которой бьют по голове. И где-то в 70-х годах начали применять пытку электричеством, и когда клеммы от аккумулятора подключали к людям. Зараз це одна із найпопулярніших тортур, да, які були застосовані, да, до українців в Росії. И я думаю, что как раз это было заимствовано из прессы, потому что тогда писали, что вот эту пытку применяли бы в Чили при Пиночете. И в Советском Союзе, почитав об этом, милиция стала делать то же самое. Нашли чем поделиться. Вот. А сейчас используют электрошокеры, которые есть у каждого полицейского, в каждом отделении. Но в Советском Союзе было еще больше. Это то, что Джордж Оруэлл назвал «Комната 101», а именно как раз карательная психиатрия. Я помню, сам я, собственно, попал за решетку за то, что я написал книгу про советскую правовую систему, где сравнил ее с фашистской системой Италии, нацистской и сталинскую, где были, собственно, даже словесные совпадения, формулировка. И после этого меня арестовали за распространение клеветнических измышлений, порочащих советский государственный строй. Чому вам выбрали самое психиатричное катування и примусовое, скажем так, утримання, а не просто, ну, от концлагерь, как, например, Семену Фишевичу? Ну, здесь много зависело от нескольких факторов, в основном трех. Одна из вещей, которая была важна, это, скажем, известность на Западе. Вот. Если то вот треба было деморализовать. Да, потому что в это время, особенно 90-е годы, меня арестовали в 79-м году, Советский Союз уже очень смотрел на Запад, и тогда люди, которые имели какое-то, о ком мы на Западе знали, их старались как-то не трогать. Я как раз попал студентом, мне было 23 года, и я еще не был тогда, обо мне никто не знал. Это был один из главных факторов. Ну а второй, конечно, это то, что в психиатрические учреждения, психбольницы и психиатрические тюрьмы попадали только те, кто не признавал себя виновным. Вот это вот самый был главный фактор.
Потому что поэтому можно было определить сразу, кого отправят в лагерь, кого отправят в психиатрическую тюрьму. Тобто самих впертих, стійких відправляли куди погірше. И вот этих психиатрических тюрем было в Советском Союзе 11, и одна из них, украинская, была в Днепре, она до сих пор стоит. А в России я был в двух, я был в Казани и Благовещенске, и там, собственно, везде было одно и то же. Во-первых, это были полные бесправия заключенных, избиения. Но это было еще не самое плохое. Потому что самое плохое было, конечно, это были нейролептики, медикаменты нейролептики. Я помню, что я читал мемуары какого-то революционера, народовольца, который написал, что после 26 месяцев в Шлиссельбургской крепости он разучился говорить. Ну, в психиатрической тюрьме в СССР могли разучить говорить за 26 дней. Потому что вот эти вот инъекции и медикаменты, они убивали мозг. Кроме того, что они вызывали физически очень неприятные явления, такие как судороги, спазмы мускульные, они стирали буквально вот память. И не просто вот какую-то давнюю память, вот как помнить что-то там из детства, а вот когда читаешь предложение, вот читаешь книжку, читаешь предложение, к концу предложения ты забываешь, о чем было начало. Ваш организм відновився після цього? Як довго відновлювався? Ну, то, что писать, это, как бы сказать, то же самое. Потому что когда пишешь, ты забываешь о том, о чем ты писал. Ты разговаривать нельзя. Потому что когда ты говоришь вот фразу, эта фраза, как бы сказать, на середине фразы ты забываешь, о чем вообще разговариваешь. А як швидко відновилися ви? От ви зараз, в принципі, при пам'яті, зрозуміло, проживши такий важкий, пройшовши такий важкий досвід, як довго відновлювався ваш організм? Ну, здесь я оказался немного удачным. Мне повезло, потому что вот как раз мое дело, оно стало известно на Западе. И вот когда это произошло, и когда начала Amnesty International начала писать письма вот, в Благовещенскую психиатрическую тюрьму МВД, то вас меня оставили в покое. И это, собственно, вот меня спасло, потому что я видел людей, которые получали нейролептики, медикаменты по 4-5 лет, и они уже были, как бы, это уже был необратимый процесс. И было видно даже вот физически, когда человек вот, он идет, и у него вот трясутся руки вот так вот. Но это все дела, как бы сказать, давних дней. Я хочу сказать о том, что пытки являются, как бы сказать, постоянной тенденцией, которая применяет, имеет, как бы сказать, эту тенденцию подхватывать правоохранительные органы независимо от страны. Вот мы сейчас, например, наблюдаем эти беспорядки в Соединенных Штатах и протесты, причиной которой тоже стала, как бы сказать, пытка. Вот. И то, что самое главное, это то, что этот вопрос должен быть постоянно на контроле общественности, именно не власти, а именно общественности, которая может следить за всем этим. Потому что в наше время, когда есть социальные сети, когда вот все становится известным, и ничего нельзя спрятать, вот это вот самое важное, потому что каждый случай, он должен расследоваться, каждый случай становиться объектом внимания и средств массовой информации, и правоохранительных органов. Дякую за ваш досвід. Буквально несколько слов. Ну, я читал книжку, которую написал, она еще не издана, Виктор. Ну, это страшная книжка. Можно же писать по-разному. А когда пишет профессиональный журналист, потому что Виктор журналист, работавший журналистами в Соединенных Штатах, но уже в новой жизни. Эта книга страшна не событиями, а описаниями. Удивительная память. Я для себя определил, что то, что я был в лагерях, ну, я голодовки устраивал, я там всякое со мной было. Но все это меркнет. Я был на курорте в сравнении с тем, что пережил Виктор.
потому что страшнее, чем советская психиатрическая тюрьма, ну, смертная казнь – это благо в тех условиях, наверное, была бы. Поэтому я думаю, что, я смею об этом сказать, мы в ближайшее время будем пытаться издать эту книгу здесь, в Украине, не в России. Она на русском языке, потому что это его язык. Но книгу будем издавать. Я думаю, что мы найдем какого-то богатого человека, умного и благородного, который просто даст на это деньги. Я очень хочу, чтобы украинское общество прочитало эту книгу. Пока она только в электронной версии. Я сподіваюся, що це буде найближчим часом, бо я сама б дуже хотіла почитати, тому що, видно, не все ще я знала про життя, проживши трохи такого свого. Поки ви говорили, в мене виникло безліч запитань. Перше – це ви говорите про те, що тортури, вони залишилися в основному на пострадянському просторі країн. Хоча я вважаю, що жорстокість – це, напевно, вроджена риса людини, і коли людина отримує владу, їй хочеться виражати жорстокість по відношенню до іншої людини. Є і Гуам в США, є і в Африці катування, є, вони є по світу. Але Європа, ну, та демократична цивілізована Європа, нібито відійшла. Але якщо ми згадаємо середньовіччя, таких іскусних тортур, які були застосовані там, диби, коли, тобто це були страшні речі, які ми зараз дивимося тільки в історичних там музеях, вони, певно, це пережили, вони пройшли це, вони стали вже людиною, ну, вище, да, тварини, тваринності в людині. Я цьому дуже рада, я сподіваюся, що колись весь світ до цього дойде, як кажуть, добро переможе, переможе зло в людині, і світ стане кращим. Ви сказали ще дуже важливу річ, що про це повинні знати. Тобто, коли людина потрапляє в софіти, як то кажеться, її підсвічують, її долю, історію підсвічують, я це відчула на собі, її стає менше загроз для її життя. По-різному, звичайно, буває, але дійсно, і в Росії так само, коли моя історія стала відома, а інших політв'язнів, можливо, знали в Росії і знають зараз не так, і ми бачимо, що всі історії і долі людей, які стали відомі, це і Сенцов, це і Кольченко, і Карпюк, і Клих, тобто цих людей, їх витягли раніше. Зараз ще залишається дуже багато людей, які, долі яких менш відомі, тому про це треба говорити. Я от хочу запитати у вас, Катерину, Тетяну, хто зможе розповісти про те, що зараз відбувається в інформаційному просторі? Тому що, починаючи від в'язниць, от простих людей, не обов'язково політв'язнів, а людей, які потрапляють у в'язниці, навіть тим там загрожує катування. І якщо є якісь спостерігачі, зовнішні спостерігачі, міжнародні спостерігачі, які приходять, дивляться, це рятує життя людей. Справа в тім, що тортури ще існують в геріатричних закладах. Вони ще існують в інтернатського типу закладах. Це не значить, що тортурують током, але влаштовують таке життя тих, хто працівники цих закладів. Це таке. Ну, я вам хочу сказати про інше трошки. Справа в тім, за тортурами завжди стоять конкретні люди. 2003-2001 року, цей проєкт був 2 роки, нам допомогли наші данські друзі, амбасада Данії, а також були долучені наші правозахисники українські, уповноважена з прав людини на той час Ніна Карпачова, Академія внутрішніх справ. І ми разом робили такий посібник запобігання тортурам в Україні. Я його покажу зараз. Де були зібрані всі міжнародні правові документи, ратифіковані, які вже давно Україна ратифікувала. Тобто це закони прямої дії, згідно до 9 статті Конституції. І що мене більше всього здивувало, коли ми закінчили цей проєкт, ми робили, ну, такий пілотний серед ад'юнтів Академії внутрішніх справ. І один із авторів цього підручника привів купу студентів, бувших оцих ад'юнтів. Ми розповідали про тортури, і раптово встають ці ад'юнти і кажуть, що в Україні тортур нема. Це все стражилки і змурзілки. Так налаштував один із авторів, я про моральність, підручника цього, бо він дуже боявся, що міністр внутрішніх справ, я вже не пам'ятаю, хто був на той час міністром, у нього можуть бути неприємності. Зараз ця людина – доктор наук, професор, заслужений юрист України. На другий день нашої зустрічі ми принесли фільм про тортури, жахливі. Одна студенток, яка сказала, що немає
Міністерства внутрішніх справ міліції на той час, Тортур підійшла до мене і вибачилась, опустив очі. Ця людина, зараз професор, вона не викладає вже, я не буду прізвище називати, аби не було позову до суду, але є свідки, які це бачили, і все це, і данські наші колеги, вони були в жасі. І чого тоді варте посібник, яким мають послуговуватися і в поліції, і сьогоднішній поліції, і в учбових закладах, якщо це все на папері, а в житті його нема. Я задам одне питання. У нас з'явилась в Кримінальному кодексі вже давно 127 стаття. Її не застосовували, пояснювали суди тим, що нема суб'єкта права, він з'явився, потім було виправлено. Скажіть мені, скільки в Україні ніхто не засуджений? У мене є конкретний випадок. Коли є рішення Європейського суду, це справа Нечипорук-Йонколо проти України, жахливі тортури. Но питання, як досліджувати і тортури? Років? І скільки років? Ну, з 2004 року я намагаюсь притягти до відповідальності тих, хто тортурував, це неможливо. Це працівники поліції, працівники органів. І прокуратури. І прокуратури. Хмельницька область. Міста Хмельницьке. Насправді, так. Да. Система себе покриває завжди. Південно-західний відділ. Так, вони звільнені з роботи, але вони не загартовані. Вони сидять десь по якійсь службі, може, і надають адвокатські послуги. Я не знаю, чим вони займаються. Суди йдуть ні шатко, ні валко, бо нема свідків. Но проблема тортур ще полягає, запобігання тортур. Часто густо, коли вже перепрацювали з підслідним, чи звинуваченим, це різні, так сказати, так би мовити, стадії процесу, викликають швидку допомогу. Лікарі теж бояться писати правду. А ще жахливе те, що у нас відомча експертиза. Експертиза не має бути відомчою. Бо якщо вона знаходиться під патронатом Міністерства внутрішніх справ, ви правди в цих документах не побачите. Так і є. І колись, ще 2001 року, я велике дослідження робила з колегами значить, в Київському СІЗО. Ми анкетували людей, які знаходяться в слідчому ізоляторі, і які вже пройшли всі стадії, тобто вже були вироки. Причому ми подавали анкети безпосередньо в камеру, тобто без персоналу, вони самі заповнювали і складали мені окремо. Персонал не мав до того ніякого відношення. Питання було таке. Скажіть, будь ласка, чи застосовувались до вас тортури під час досудового слідства на рівні затримання, ну, на різних стадіях? Я назву страшенну цифру. 71% так. Люди не побоялися, сказали. А ми опитали більше як 600 людей. Ну, тут можна дійсно вважати ще і розуміти, що людина вважає тортурою по відношенню до себе, що ні. Але ви дуже, от, Тетяна дуже правильно сказала про те, от є, кому треба, кого треба вчити, да, або кому треба показувати матеріали про тортури саме професійно, мається на стадії освоєння професії. Лікарі проходять морг. Да? Тобто кожна людина, яка хоче стати лікарем, вона повинна зіткнутися з смертю, вона повинна побачити це. І у лікарів є, відповідно, ну, не можна це назвати екскурсією, так, але якби практика. Я думаю, що тортури дуже важливо показувати дійсно людям, які працюють в органах, в тому числі і військовим. І для кожного зі своєю метою, тому що зрозуміло, що правоохоронець рідко підпаде під тортури. Ну, у нас, звичайно, і таке буває, але в основному правоохоронець може надмірно використовувати свої повноваження і здійснювати тортури. При цьому військовий легко дуже може потрапити в полон і потрапити під тортури. Тобто база освіти, на мою думку, от якраз саме в плані тортур і того, як до них готуватися морально, як уникати жорстокості в собі, як можна лікувати в собі жорстокість. Да. Мені здається, що це цілий цикл, який би потрібно було б дійсно викладати і звертати на це увагу. От Семен Фішелич, якщо можете ви трохи про це, і потім Катерина сказати, про... Ну, я можу тільки сказати, що Тетяна і сотрудники її... Лет 15-17 назад, если не больше, издали серию таких брошюр, международные документы.
Это книжки были, не брошюры. Одна из них была для военнослужащих, там о Женевских конвенциях. Там не было текстов, это документы. Гаагский, Женевский, да. Те, что стосуются Минска. Для юристов специальный сборник, для тюремных служащих пенитенциарный, для врачей специальный. Все это было издано. Тобто все эти методички есть? И ними, я не бачу, что кто-то... Европейцы заинтересованы. Вот сейчас... Проходит вот Стамбульский, вот Катерина к этому имеет отношение, она сможет рассказать больше, потому что я к этому косвенно. Как бы мы ни относились к Соросу и ко всем этим, мы себе придумываем что-то, что все вокруг нас во всем виноваты. На самом деле они давали нам возможности знать и использовать эти документы. Мы издали еще с Татьяной 4 сборника классики американской юридической мысли на украинском языке. Ну, это тоже правда. Где-то. Это блестящие документы. Ну, не мы такие умные, нам посоветовали. Американское посольство тогда позволило нам, профинансировало это. Ну и что? Вы думаете, просили профессора права эти документы? Большей частью они пошли кому? Психиатрам, которые никакого отношения не имели. Ну, мне надо было куда-то отчитаться. Не хотели юристы это читать. У них свои учебники. Можно мне еще? Да. Там. Я хочу додати таке. Справа в тім, що все лежить у площині моральності. І тут я от весь час думаю про те, що, мабуть, сім'ї міліціянтів, зараз вони вже називаються по-іншому, ну, поліцейських, вони, мабуть, вторичні жертви. Я так думаю, що там, і якщо зробити колись дослідження і подивитись там, де було розлучення, де люди можуть казати правду, ми теж побачимо дивні цифри. Але я трошки про інше. Людина каже, що її тортурували, є якісь, наприклад, документи в неї, що вона піддавалась тортурам і таке інше. І з боку міліції. Як працює у цьому випадку суд? Він перекваліфіковує на 364-ту, більш м'яку, 365-ту, бо 127-ю, де більше двох осіб тортурували, то там до 15 років може бути позбавлення волі. А ця стаття більш м'яка, 364-та, перевищення службових повноважень. Я не хочу глядачів переобтяжувати. Вона більш м'яка, там менші терміни. І що мене дивує, з легкістю вони це роблять. Уходячи від 127-ї, чому так відбувається? Ну, цей прокурор вчився, наприклад, з цим суддею. Цей поліцейський вчився з цим прокурором. Тобто це йде корпоративний захист, професійний. І тому тортури у нас по 127-й, Макошина, я не знаю, хто сидить за 127-ю статтею. Я не чула, наприклад. Я намагалась подивитись в єдиному реєстрі, я не знайшла. 22 справи відкриті, але немає осуджених нікого. Так? Я це такого не чула. Сьогодні. Тобто це лежить в площині моральності. Не тільки... А як це перебороти? Розумієте, якщо людина може лже свідчити, якщо людина може брехати кожен день, ми звикли до постійної брехні. А моральність. Як моральність вести указом президента в країні, чи Кабінету міністрів, чи парламентом, нас, я не знаю, як це зробити. У нас і більш то матеріальні речі не можуть вестися ну, наказами нашої влади, не кажучи вже про духовне. Якщо сказати, от ви цікаво сказали, що вони є вторинними жертвами, да? Тобто люди, які здатні на тортури, це люди садисти по своїй натурі, це люди жорстокі, і дійсно дуже часто це приноситься в дім. Я хочу сказати, що напевно, не тільки брати посади і спеціальності тих, які мають владу над людьми, якщо ми беремо людей там, зі зброєю, яка стоїть над людьми без зброї. Можна сказати, що я іноді зустрічаю навіть і педагогів, які приходять додому і зриваються на дітях і на своїй родині, бо це постійний якийсь стрес в суспільстві. Якщо говорити про те, що м'яко перекваліфіковують, як ви кажете, статті на більш пом'якшені, те, що потрібно було б назвати тортурами, то тут мене дивує трохи наша ментальність, тому що люди дуже часто вважають, що
ну, просто побили, то ще не тортури. Я так само, як офіцер Збройних сил України, я так само, коли мене запитують, там, чи були тортури, я якось не вважаю ці тортури надмірними. Хоча б тому, що я чую Віктора Вікторовича, я чую Семена Фішевича. І я розумію, що і того б не повинно було зі мною трапитися, що зі мною трапилося. Але я якось уже пережила це, бо я розумію, що з кимось було гірше. І ми, от, можливо, терплячі до цього. А потім оцей от вторинний синдром і реабілітація. Да? Тобто, от, Катерино, якраз те, про що говориться, що просто от, центр жертв тортур. Але щоб уникнути цього слова, ми завжди говоримо реабілітація. Розкажіть, що відбувається в цьому плані і от, з вашого досвіду. Ну, я скажу, що, по-перше, дуже важливо, що зараз ми говоримо. Це якраз в руслі того, що має бути світло, має бути публічність на цю тему. Люди мають знати. Да, дуже приємно про щось гарне знати, але треба дивитися правді в очі. Назва центру – медико-реабілітаційний центр для жертв воєн і тоталітарних режимів. Підкреслюється, що тоталітарні режими можуть бути скрізь, як правильно казали, що і в Азії, і в Африці. І перші клієнти з 94-го року центра – це були діти, які зрощувалися, на жаль, в НКВС-таборах. Це були жертви режиму сталінського. Це дуже-дуже глибокі травми. Так, так. І досі центр – це один з напрямків роботи. І досі центр працює з цими людьми. Скільки зараз вашим підопічним років? Це вже, напевно, ну, там, досить похилі люди. Є з 90 років. І я, що хотіла сказати, я чула цю дискусію, кожен з вас каже, що комусь було важче. І при цьому, що люди проходять, мене надихає та людяність. І, в принципі, той шлях до пробачення, який є. І ось, напевно, звідси така межа між пробаченням і терпінням. І, на жаль, ми говоримо там тортури, катування, а взагалі-то покарання настає і просто жорстоке поводження, або яке принижує людську гідність. І виходить так, що та тут не до того. В центрі на даний час є ми спільно якраз з грузинським таким самим медико-реабілітаційним центром і спільно з аналогічними центрами Вірменії, Молдови. Був проєкт, який безпосередньо стосується жертв катування та тих, хто пройшли полон в Україні. Причому я хотіла підкреслити ось різниця, те, що фахівці виділяють, що жертв – це якесь таке таврування, а дуже важливо сказати, що люди, які пережили. Пережили. Тобто мається на увазі, що вони це подолали. І це якраз і є таким надихаючим прикладом, і разом з тим якби додає сміливість і говорити про це, і робити щось, щоб в суспільстві змінювалося ставлення. І ще хотіла додати, обов'язково я це завжди, коли не дуже часто хочеться, щоб тебе розпитували на цю тему, верніше, люди хочуть навіть розпитувати. Але я завжди це кажу, що, ви знаєте, ще у нас є один проєкт, який допомога біженцям, які зазнали від своїх країн, знову ж таки, Африка, колишні країни Радянського Союзу, Таджикистан, Узбекистан, Киргизстан. І от, коли я їх слухаю, і вони розказують, а вони, ну, це потрібно для того, щоб ми документували, описати детально, ти розумієш, що ці всі кати, таке враження, що вони якусь одну школу зла проходили. Тобто, абсолютно однакове. От ви сказали стосовно тортури холодом. Хлопці з Північного Кавказу, які виборюючи право у Російської Федерації за свою незалежність, вони так само повідомляли, що зараз там це справа п'ятирічної дитини чи трьохрічною, підкладають зброю, а потім їх обов'язково в північну частину Російської Федерації направляють, щоб їх, тому що вони не звикли до звичних, да, до південного клімату таким чином. І в даному випадку
Ось це дійсно нас вимагає, щоб ми об'єднувалися всі, хто розуміють, що потрібно, щоб людяність, щоб від зла, і, власне кажучи, місія медико-реабілітаційного центру – це світ без жорстокості. По великому рахунку, нам все одно, звідки прийде ця людина, потрібно, щоб вона реабілітувалася, щоб вона перейшла, і, в принципі, нас достатньо представлені безоплатно за цими співпрацею з міжнародними організаціями, цими проектами, безоплатна медична, соціальна і психологічна допомога і різних лікарів. І користуючись тим, що на телебаченні, б хотіла сказати, що дуже важливо це саме підтримка і супровід родин. Бо сама людина не може, не хоче, ми це не обговорюємо. Але з одного боку, цій людині, ми соціальні істоти, скажімо так, коли ми розуміємо, що ми не одні, нам легше все переносити. А з іншого боку, і самі близькі, вони також, от те, що ви говорите, їх травму, так само так. Так само, як психологи і психіатри, які це вислуховують, так і є вікарна травма, тобто від того, що ти вислуховуєш. І чудово це знаю, тому що моя родина, і моя мама, і моя сестра якраз перейшли оцю вторинну, пережили вторинну травму, і мені іноді здається, що вона, можливо, була більш важча, ніж моя. І коли ви говорите, Катерино, про те, що проходять одну школу зла тортур, то це, знаєте, як анатомія людини і всі больові рецептори людини, вони однакові. І це холод, це жара, да, спека, тобто це... І все, що можна, весь інструментарій, як вигадали люди з давнини, так досі ним користуються, і всі знають, на що треба натиснути для того, щоб людині, на жаль, зробити якнайважче. І от якщо ми говорили про те, що як люди проходять, то проходять же, ну, виходять з цього стану. Тому що Семен Фішелевич, Віктор Вікторович, я, ми, в принципі, приклад тому, що ми це пройшли. І людьми ми залишаємося. І дійсно, це прощання, про яке ви говорите, воно, напевно, проходить більше до тих людей, які це пережили, ну, найбільш, напевно, важче або найбільш важкішу долю, ніж до тих, хто може на це дивитися збоку. Віктор Вікторович, якщо говорити про закінчилася оця от страшна епоха Радянського Союзу, не закінчилася, на жаль, страшна епоха тортур, вони все одно десь є у всьому світі, і в нас в Україні, на жаль, так само. Ви далі продовжуєте жити. Ваш приклад життя, ваш Семена Фішелевича, от ви своїм прикладом життя ходите і доносите, розказуєте і показуєте, створюються реабілітаційні центри. Що ви бачите далі для свого життя? Ви прожили багате, прекрасне, наповне життя, як і Семен Фішелевич. Ви ще абсолютно молоді люди. І що ви бачите далі? От, важко, звичайно, дивитися на те, що це побороти це зло неможливо. Але що можна зробити максимально от, в своєму житті, щоб пережити? І щоб це допомогло ще іншим? Ну, знаєте, от є риби, які дуже плавають дуже глибоко, під великим давленням. Вот. И когда эту рыбу поднимают на поверхность, она просто взрывается, потому что она к этому не привыкла. И здесь немного другая ситуация, потому что как бы вот у меня дочка живет в Соединенных Штатах. Я был в эмиграции тогда, и я потом вернулся в 90-е годы уже, я вернулся в Россию из эмиграции. Я уехал после освобождения под давлением КГБ, а потом вернулся, когда КГБ не стал. Так вот, моя американская дочка, для нее, скажем, самый неприятный день – это если там с утра будет попадется плохой кофе. А когда ты… Напевно, ваша дочка плавает сверху, она плавает не глубоко. Вот. А когда ты живешь под давлением все время, то тут как бы ты все время находишься собранным и как будто вот в доспехах, в латах. И это на самом деле, конечно, большая проблема, и я не могу сказать, что это психологически легко, потому что вот я дам пример известный, это писатель Прима Леви, который был в 20 лет, он попал в Освенцим. Это итальянский еврей, который стал партизаном. И его быстро выловили, отправили в Освенцим. Но, правда, уже в 1944 году, поэтому он, собственно,
смог выжить. И он написал две замечательные книги. Но в 74, когда ему было 74 года, у него умерла собачка. И после этого он выбросился в пролет лестницы. Тобто людина може витримати все і не витримати чомусь одного. Вот все эти годы, понимаете, а это прошло уже много-много, прошло чуть ли не 40 лет с этого времени, 30 с чем-то лет прошло после его заключения. На самом деле, в Освенциме, но это, конечно, был эффект именно вот этого посттравматического синдрома, поэтому тут как бы это вопрос психиатра. Треба був тільки каталізатор. Семен Фишевич. Да, я хочу несколько другой градус снизить или повысить. Ну, так получилось, что я обычно это не упоминаю, это не имеет отношения ко мне уже, но я член Всемирного совета по реабилитации жертв пыток. Ну, назвали меня, мало ли кого чем называют. Я давно перестал ездить, и я не участвую в этих западных... сходняках. Я был в Копенгагене, там находится этот центр всемирный. Всякие у меня впечатления были. Ну, я там увидел, как европейцы умеют использовать деньги, имитируя деятельность. Ну и серьезно, я там познакомился с коллегой-врачом, чилийским врачом, который был социалист, и которого, конечно же, когда был переворот, Пиночет закрыл на стадионе, по-моему, потом где-то в тюрьмах, казармах. Его страшно били. Видимо, он знал что-то, что нужно было для того, чтобы найти других людей. Но там еще, по-видимому, они не очень любят об этом говорить. Фидель Кастро завез же оружие туда. Там готовились какие-то события. Поэтому, видимо, такая жестокость первая неделя была. И вот он мне рассказал, что его страшно пытали. Он потерял сознание и проснулся, он пришел в себя через какое-то время, и он увидел, что над ним наклонился врач. Он тоже врач. Врач в белом халате. Какую-то манипуляцию ему делал для того, чтобы он пришел в себя. И он мне рассказал, и я с ужасом узнал этого человека. Мы вместе учились. Вот так вот. То есть, на самом деле, я думаю, что тот доктор тоже не родился негодяем. Ну, были у него там убеждения или не были какие-то. Я думаю, что человечество этим будет болеть очень долго, но чем больше мы будем говорить на эту тему, разные рассказы должны быть, разные соображения, тем меньше этого зла будет среди нас. Я понимаю ваш вопрос, и я отвечу на него. Виктор очень скромный человек, очень глубокий, а глубокие люди скромные. Я хочу сказать, что люди, которые вышли в те времена, ну вот диссидентские времена, жили по-разному и продолжают жить, кто еще жив. Я думаю, что самое главное... Ну, для меня, во всяком случае, и зная уже Виктора, я думаю, что для него тоже. Неважно, кто пережил больше, кто меньше, травма была, и она была массивной. Но если ты выходишь в общество, возвращаешься с ощущением ненависти, эта травма будет тебя преследовать постоянно. Поэтому я думаю, что многие из нас, ну, я знаю ребят, с которыми я сидел, не все же известные вам, журналистам, не всех приглашают на телевидение. Есть обычные люди, которые вернули себе в маленькие городки, то ли в Западную Украину, то ли в Восточную. И самое главное, они никому не интересны. Они даже жалуются иногда. Ну вот, я сидел, я хочу, чтобы обо мне знали. Ну, не обо мне, а просто как это было. У меня есть очень близкий друг, с которым я долго сидел, 4 месяца в одной камере. Двое сыновей выросли уже, он женился. И даже они не очень интересуются деталями. А ему же... Ну, он написал какую-то книжку, но она не будет переведена на английский или французский язык. Он написал так, как он сумел написать. Он не писатель.
Но я хочу сказать, что самое главное, и это важно помнить тем людям, которые могут попасть в такую ситуацию. Мало ли что. Мы воюющая страна, у нас все может быть. Матросы, которые попадают в плен где-то там к этим уродам, пиратам современным 21 века. Я не знаю, сейчас бывает такое или нет. Бывает, бывает. Вот. Нужно помнить, что ты должен вернуться в жизнь без ненависти. Это не значит не помнить. Но просто если ты живешь в ненависти, ты не сможешь вернуться. Вот все, что я хотел сказать. Ви дуже гарно сказали, да. Семен Фішелевич писав вірші. В нього є один вірш, який закінчується такими словами. Забить і помніть, так і жить. Да, еще хотел сказать, очень важное для наших зрителей, для граждан Украины. Это центр, в котором работает Катерина, он больше 20 лет уже, по-моему, работает. 94-го. Ну, уже много. В основном он, и сегодня, он существует на деньги европейские. Там не бывает никогда ни оплаты, ничего. Там, когда были больше возможности, закупались медикаменты, развозились этим людям домой, кто не мог двигаться. Что я хочу сказать? За вот эти 24 года, да? 26. Ну, я плохо считаю, гуманитарий. Не было ни одной попытки государства дать хотя бы одну гривну. Вот и все. Это наше отношение. Я хочу підтримку ваших слів, Семен Фішелевич, сказати, що коли я повернулася із російського полону, зі мною поговорили американці. Вони взяли в мене інтервірування впродовж десь там 3-5 днів. Це було кожен день, там по 4, по 5, по 6, по 8 годин, скільки я могла. Вони випитували, розпитували все. Вони записували і нотували все на пленки, на папір. Коли я запитувала, для чого їм це, да, вони говорили, що вони роблять з цього методичку. Тобто їм цей досвід потрібний. Вони все випитували поводження росіян по відношенню до нас. І коли я зрозуміла їхню фактичну, скажімо так, мету, я сказала, що ви хочете зрозуміти, чи будуть росіяни до вас ставитися так, як до нас. Я сказала, не будуть, будуть жорстокіше. Ну, треба просто розуміти, да, що ми вже пройшовши цей досвід, ми просто вже бачимо наперед війну, ми бачимо наперед людину, ми бачимо наперед події. І так, да, вони, напевно, отримали для себе досвід. В нас досвіду отакого, як, на жаль, немає. Я застала ще трохи подання радянської школи, коли нас учили як льотчиків. І коли говорили, що льотчикам не бажано показувати катастрофи, тортури і от все решта. Тому що людина, яка летить, вона просто злякається робити своє завдання, що їй потрібно, якщо вона буде розуміти. І ще не можна льотчику показувати, що відбувається після, наприклад, того, як ти скидаєш бомбу. Якщо ти бачиш, що несе твоя робота, ти можеш не зробити того, що тобі скажуть зробити. Тобто школа, яка вміє, да, от, привести до моральності або ну, максимально, як би сказати, залишити моральність у вимушено важкій професії, де треба вбивати або треба застосовувати тортури, да, коли треба. Но, ну, тортури в такому сенсі, як ми зараз обговорюємо, і застосовувати взагалі заборонено. Ну, але якщо потрібно добитися якогось результату, от у нас немає того, хто допомагає людині пережити те, що ви сказали, лікар, який став катом. Він же ж катом став чому? Тому що лікарі теж, ви знаєте, от коли ви сказали, що людина втратила свідомість і потім він прийшов до тями, я розумію, як йому хотілося залишатися без свідомості далі все життя. І коли його спеціально витягують назад, це от і в психіатрії, да, дуже популярні методи, коли людина вже просто не має фізичних і моральних сил, їй вживляють стимулятор, вколюють стимулятор, щоб продовжувати знущатися над нею. Врачі теж стають катами. Тобто це дійсно притаманно кожній людині. І от вселити в людей моральність, до якого рубежа більше не можна. Ну, тобто, я навіть не знаю, чи будуть десь такі школи, але я точно знаю, що на Заході в це вкладаються гроші. У нас не вкладаються. Якщо ми говоримо про реабілітацію, то зараз же ж у нас є... От ви говорите, Катерино, що ви працюєте з тими людьми, які ну, ще пройшли тортури радянського режиму. І це люди вже похилого віку. У нас зараз є дуже багато людей, які повернулися з полону. Ну, одне діло, які повернулися з війни, це свій посттравматичний синдром. Друге діло, які повернулися з полону, це свій посттравматичний синдром. От чи зараз працює центр із людьми, які зараз вже постраждали психологічно від тортур в наш час? Крім відповіді на це питання, я хотіла дуже важливо сказати, скажімо, до тих конкретних дій.
Якраз разом до позитиву є зараз навчання за допомогою, знову ж таки, міжнародних організацій, де акумулюється досвід різних країн, Боснія, Герцеговина, не тільки країни Югославії, знову ж таки, і азіатські країни допомагають, і така, і з різних держав, і мультидисциплінарна команда, в яку входять лікарі, правозахисники, юристи, психологи, психіатри, соціальні працівники, які проходять навчання за Стамбульським протоколом, які згадували, тобто керівництво, яке вчить, як правильно документувати. Тобто для того, щоб це не повторилося, потрібно спочатку мати оці, як ви розповідали, чіткі описані докази того, що це відбувалося. І от саме медико-реабілітаційний наш центр надавав з 15-го року такі висновки для того, щоб зверталися волонтери, які потрапляли у полон, чи просто заради викупу з ДНР, ЛНР, просто пачками, так скажемо, люди потрапляли у полон, щоб вони йшли, принаймні у нас така була співпраця з Українською гельсінською спілкою, щоб вони йшли і подавали матеріали до суду, щоб це було задокументовано, бо ми бачимо зараз 20-й рік і ставлення, так скажемо, Нідерландів, да, до того, що відбулося з їх громадянами. І у нас дуже багато що знають, але докази не задокументовані, відповідно, через деякий час. Значить, цього і не було. І, власне кажучи, це певний сенс надає і тим же людям, які пройшли полон і відчули на собі катування, задля того, щоб, ну, власне кажучи, щоб цей досвід не повторився з іншими людьми, що стати на заваді цьому зла. І раніше у нас було більше, зараз, безумовно, слава Богу, що є і такі реабілітаційні центри, і ми між собою товаришуємо з різних областей. Хто, знову ж таки, яке у кого фінансування, але ми між собою і як фахівці підтримуємо, тому що, ну, скажімо, прямо і відверто, Київ, столиця – це все ж таки більшість фахівців, які можуть надати цю допомогу. А коли повертається людина не тільки в обласний центр, до села свого, наскільки вона може мати доступ до цієї допомоги? І часто буває так, що ми розуміємо, в наших очах він герой, так? А там люди його якби, ну, да, зовсім по-іншому. Ставлення зовсім інше. Таке часто буває. У нас, на жаль, не так багато залишається ефірного часу. Тетяно, є ще вам що додати до завершення? Я хочу сказати про експертизи відомчі, їх має не бути. Відомча експертиза, яка існує під Треба розділяти контроль і виконання, тому що інакше це буде корупція. І експерти, які мають бути сертифіковані, це дуже серйозний процес навчання експертів і їх сертифікація. Бо сьогодні у нас експертами, ви ж бачите телебачення, вчора він був експерт з медицини, а сьогодні з війська він вже експерт. Це дуже серйозний момент, особливо, коли це стосується життя і здоров'я людини. Адже тортури безслідно не проходять. Віктор Вікторович, щось побажати? До фіналу передачі. Я думаю, самое главное, это именно то, что, о чем уже говорилось, о том, что проблем есть, проблема будет, и хорошо то, что об этом говорят. Это самое главное, потому что вот это ГУЛАГ, это классический советский ГУЛАГ, это три вещи. Это закрытость, это полное бесправие заключенных, и это пытки. Вот эта вот закрытость – это самое главное вот предусловие того, что будут злоупотребления. Поэтому надо, необходимо, чтобы эта ситуация, каждый случай, как об этом уже говорилось, о том, чтобы он становился гласным. Чтобы об этом действительно подавались иски в Европейский суд по правам человека. И
И таким образом, и мы даже знаем, что, как бы сказать, именно реакция СМИ, средств массовой информации, она подвигает все-таки власти на то, чтобы что-то с этим делать и как-то реагировать. Відкритість і світло побере темряву і морок, і зло. Семен Фішевич. Я могу только закончить словами благодарности, потому что в этот международный день, мы же много празднуем всяких дней, у нас чуть ли не каждый день, или международный, или какой-то наш национальный, вы единственный канал телевизионный, который заинтересовался и пригласил нас. Спасибо вам. Мы будем это помнить. Будете ли помнить это вы, а мы будем. Я думаю, що будуть помнити про це дуже багато людей і багато телеглядачів, тому що це важливо. А я, напевно, завершення хочу сказати, що я хотіла б так бачити таку передачу в продовження нашої сьогоднішньої, напевно, із моїми сучасниками, які пережили катування. Я б дуже хотіла, щоб в цій студії на таку ж саму тему поговорили Олег Сенцов, Роман Сущенко, Микола Карпюк, Станіслав Клих, Айдер Муждабаєв, тобто і дуже-дуже багато людей, які Артем Чийсгоз, тобто ті люди, які пройшли це. Щоб вони могли сісти в студії і так само з експертами розказати, щоб українці і весь світ зрозумів, що це не тільки проблема минулого, що це проблема і сьогодення, і, на жаль, та проблема, яка не закінчується. Я б дуже хотіла, щоб це колись в світі закінчилося. Тому сподіваюся, що це не останнє. І з нами ваша зустріч. І, можливо, на більш кращу тему, але для того, щоб побороти і пам'ятати. Пробачити і пам'ятати, забути і пам'ятати. Я дуже вам дякую.